7 лютого відбулось перше засідання госпітальної ради Миколаївського госпітального округу. До неї увійшли представники всіх міст, районів і ОТГ, розташованих на цій території. Всього 32 людини. Про мету і завдання новоствореного дорадчого органу ми розкажемо далі. Раніше в Миколаївській області рішенням Кабміну були створені 4 госпітальних округи. Миколаївський поєднує обласний центр Новоодеси, Очаків, а також Вітовський, Миколаївський, Очаківський, Новоодеський та Березанський райони. Аби цей орган не став таким, скажімо, показовим, публічним, а справді робочим, дорадчим органом, я прошу вас познайомитися і опрацювати майбутні шляхи співпраці. Впевнений, що Миколаївська область, якщо так об'єднається, ми зможемо виходити на перші місця по медичній реформі в Україні. Представника кожної адміністративно-територіальної одиниці визначали за єдиним принципом – в залежності від кількості мешканців. Найбільше місць отримав Миколаїв, їх 14. На сьогодні вже затвердили кандидатури 28 осіб, 26 з яких – представники медичної галузі, але до органу входять і депутати з чиновниками. Свою кандидатуру не надав лише Очаків. Натомість сільський голова Чорноморки Андрій Дмитрук звернувся із проханням підтримати південні райони області у прагненні створити окремий 5-й госпітальний округ і пояснив причину такого рішення. Страшна, може, в майбутньому може бути проблема, тому що доставка хворих з міст, які відрізані від міста Миколаєва, аварійним, як з'ясувалося, варварським мостом. Тому чи є коректним нам надалі приймати участь? Ну, поки що рада створена, може, і коректно, але ми просимо від своїх територій, щоб ми включили сьогодні до порядку денного, можливо, обговорення, а наступну раду звернення від нашої госпітальної ради 4-го округу, звернення до Кабінету міністрів України про створення 5-го. Олександр Сенкевич нагадав, що склад і кількість госпітальних округів визначає Кабмін і запевнив, що в разі зупинки роботи Варварівського мосту вихід є. Щоб у нас не вийшло там Миколаївщина, Лівобережна, Правобережна, да, там що. Ви не переживайте, якщо міст в нас буде, щось з ним буде робитися, то засоби пересування будуть задумані, бо насправді це є траса міжнародного значення М-14. Головою госпітальної ради стала Ірина Шамрай, начальник управління охорони здоров'я міської ради. Її заступником Олександр Коваленко, головний лікар Новоодеської районної лікарні. Також до ради увійшов депутат міської ради Сергій Карцев. Рішення було прийнято одноголосно. Далі Ірина Шамрай розповіла про мету і завдання членів госпітальної ради Миколаївського госпітального округу. І нагадала, що територіальні громади мають врахувати свою фінансову спроможність, забезпечувати матеріальну кадрову базу і закупівлю обладнання для медицини другої ланки. Але сьогодні місто Миколаїв – це така унікальна організація. У нас 11 підрозділів, які виконують функції обласних підрозділів. І ми сьогодні утримуємо ці відділення. Це і нейрохірургія, це і урологічне відділення, це травматології дві. Це багато десятків років пологові будинки міста Миколаєва виконує функції обласного пологового відділення. Тому ми сьогодні можемо говорити про єдиний медичний простір. Очільниця міського управління охорони здоров'я нагадала всім, хто входить до госпітального округу, що їм слід ухвалити низку рішень. У тому числі визначитися з перспективними лікарнями і медичними закладами, котрі будуть перепрофільовані. Оцінити їх інвестиційні потреби та існуючі ресурси, встановити пріоритетні маршрути пацієнтів і на основі цього створити план перспективного розвитку госпітального округу на найближчі 3 роки. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.